Після рішення про запровадження воєнного стану в Україні почав падати курс гривні. Так, на чорному ринку за $1 тепер просять в середньому на 50 копійок дорожче. Це 28 гривень 80 копійок. Максимальна сума, яку просять за один зелений, це 31 гривня. Деякі панікери таки побігли по крамницях та почали скуповувати харчі. Втім, як кажуть мої колеги, великого ажіотажу не спостерігається. Це пані Інна, і вона твердо вірить, треба запасатися сіллю, гречкою та сірниками, бо в 10 областях України запровадили воєнний стан. Каже, люди, які годинами простоювали у довжелезних чергах за продуктами за часів СРСР, звикли купувати найнеобхідніше заздалегідь. Оці запасання – це від наших оцих голодоморів, до цього, що все у нас батьки нам наші розказували. Ви розумієте? І ми, оце наше покоління, хоч ми жили в радянські часи, але ну, радянські часи пройшли. Ще з другої часи, на дворі капіталізм. Людина кожна предоставлена сама собі. Якщо вона не позаботиться про себе, ніяке государство, ніякі сусіди, ніхто її не допоможе. Це один зі столичних супермаркетів. Тут не видно ані порожніх полиць у відділі круп, ані бійок за останній кілограм цукру. На паніці українців наживаються нині лише валютні спекулянти, скаржаться кияни. Воєнне положення ж не у всій Україні. Запаси у нас, думаю, достатньо. Це паніка зараз. Ну, судя по тому, по продажу долара є паніка. Продажа 31, якщо ще два дні назад було 27,95. Валютні міняйли спробували роздмухати панічні настрої, щоб заробити. Чорний ринок почав розганяти курс, та не вийшло. Валюта в обмінниках є. Шоку від курсу 29 гривень нема, бо такий показник заклали у бюджеті торік. Пам'ятаємо, що в бюджеті був закладений середній курс ледь не 29 гривень за долар. Не бачимо ознак ажіотажу, тому що вчора гривня знецінилась десь приблизно на 10 копійок. Сьогодні, можливо, буде знецінення 20-25 копійок. Але, ну, знову ж таки, це все в рамках пристойності, це в межах очікування щодо кінця року. Курс після кількох днів невизначеності має заспокоїтись, і на кінець року експерти поки очікують в середньому 29,5 гривень за долар. Тим паче, що на підході транш МВФ 1,5 мільярда доларів очікується до 20 грудня. У них немає ніякої прямої заборони на фінансування країн, де введено воєнний стан. Якщо населення збереже спокій, не скуповуватиме долар, допомагаючи спекулянтам завищувати курс, то не буде і відчутного підвищення цін. Здорожчати можуть лише ті товари, де велика валютна складова. Переживань каких-то там особенных не должно быть. И максимум, с которым может столкнуться население, это с увеличением цены, при том таким вот инфляционным всплеском одноразовым по некоторым группам товаров. До рішення президента і Верховної Ради на 30 днів запровадити воєнний стан українці поставилися без паніки і з розумінням, тож цінових потрясінь не очікують. Тетяна Солів, Вікторія Бойко, Іслам Пінка, Заман, АТР.